Я скажу наступним чином, що найбільша проблема цього закону – це якраз процесуальна проблема. Тобто те, що Національна рада буде повідомляти про те, що вона застосувала таку міру покарання як штраф на своєму веб-сайті. Протягом 3 днів вона має надсилати це повідомлення. І, відповідно, якщо телеканал не сплатив цей штраф протягом 30 днів, то буде включатися режим штрафних санкцій, а саме пеня в розмірі 1% на день. Я бачу, що це є, і є найголовнішою вадою, найголовнішою проблемою цього закону. Я б сказала, що це було викликано передусім кейсом зі 112 каналом, коли з Нацрадою телеканал, відповідно, в судових органах відбуваються цілий ряд судових процедур. І Нацрада зіткнулася з тим, що вона не може просто процедурно навіть вручити якісь повідомлення, вручити якісь свої протоколи, тобто повідомлення про свої дії, відповідно, які зобов'язані вони вручити для продовження дій, вони не можуть вручити. І тому от була обрана така форма, як повідомлення на сайті. Але що таке повідомлення на сайті, коли включається надзвичайний штраф, 1% на день? Це надзвичайний, тому що загалом це такі пені не передбачені щодо жодної іншої дії, жодним документом, кодексом там тощо. А те, що стосується пропаганди, от я тут можу заспокоїти всіх, це взагалі норма, яка не буде працювати. Чому? Тому що є стала судова практика. Оскільки всі перелічені склади, за які передбачається 25% штрафу, це є кримінально-карні діяння. Тобто за ці діяння передбачена кримінальна відповідальність. Значить, канал сам по собі, як юридична особа, він не може щось пропагувати, розголошувати тощо. Завжди є винна особа. Коли відносно цієї винної особи буде вирок суду, тільки тоді, тобто це вже є встановлений факт пропаганди війни, там тощо, тільки тоді може бути застосовано таку санкцію, як штраф. Загалом штрафи – це добре. Це добре. Чому? Тому що штраф означає, що це така санкція, яка може бути застосована багато разів. Тому що раніше у нас було тільки попередження, що означало, що у телеканала немає більше права на автоматичне продовження дії своєї ліцензії. Предупреждение работало, щоб наші зрители зараз розуміли, чому необхідні все-таки були змінення. Предупреждение в стране работали? Просто кратко скажіть. Значить, якщо є одне попередження, значить ви не можете як телеканал подаватися на автоматичне продовження ліцензії. Якщо є два попередження, анулювання ліцензії. Це означало просто, що це була надзвичайна міра покарання. Якщо її застосовувати за кожне порушення, а їх більше сотні, передбачено законом про телебачення і радіомовлення, більше сотні порушень. Чихнув, нарушив. Да? Тобто, якщо за все давати попередження, попереджень не вистачить. Ці телеканали країни можна закривати. Хорошо, спасибо.